На оглядини Митного союзу до Москви сьогодні літав Микола Азаров. У Білокам'яні збиралась Вища Євразійська економічна рада. Щоправда, у ній Микола Азаров брав участь як спостерігач. І ніяких документів прем'єр-міністр не підписував. А на зустріч з російським колегою Дмитром Медведєвим українському прем'єру відвели лише 5 хвилин. Вчора по моєму порученню на основі документів мною підписаних нами був приобретен перший транш українських суверенних облігацій на суму 3 мільярди доларів. Деньги вчора ушли в Центральний банк України. Нам була дана можливість изложити свою позицію. Ми її изложили. Вона заключається в тому, що Україна прежде всего рассматривает сотрудничество со странами таможенного союза как сотрудничество в рамках зоны свободной торговли. И это соглашение, которое было подписано, ратифицировано Украиной, должно быть реализовано в полном объеме.